У Тернополі волонтери Червоного Хреста відкрили центр психосоціальної підтримки. Хто зможе туди звернутися? Батько трьох дітей Тарас Щирба пішов воювати в перші дні повномасштабного вторгнення, яким його пам'ятають рідні та побратими. Переселенка Оксана з Мелітопольського району волонтерить з дитиною у Підгайцях. Як виїжджали з дому та що розповідають про життя в окупації? У цьому приміщенні на вулиці Йосипа Сліпого, 7, відтепер діятиме Центр психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста України. Тут із тернополянами та переселенцями працюватимуть волонтери та працівники Червоного Хреста. Вони проводитимуть творчі заняття та ігри для дітей, а також тренінги та навчання з психологічної підтримки для їхніх батьків. На відкриття центру прийшла школярка Зоряна. Мене питали, чим я займаюся, що я люблю робити, чи мені щось допомогти, чи мені щось треба. Мені сказали, що я люблю малювати, і мені запропонували фломастер у Олівці. Мені тут дуже подобається, тут дуже багато дітей, тут дуже класно і весело. Мама дівчинки каже, спілкувалася з дитиною про війну. Спочатку вона переживала, боялася, щоб не загинули батьки, щоб всі рідні були, що все було добре, а як школа, а де друзі, а що робити. Наше пояснення, плюс наша підтримка, плюс підтримка таких фондів, вони дитину вони багато стабілізують насправді. І дитина якби менш-більш починає розуміти, що відбувається, що вона в безпеці, що вона може отримати підтримку психологічну, може ще десь підійти, комусь розказати про свій стан. Тому я думаю, що це дуже важливо, особливо, коли є спеціалісти, наприклад, не самі батьки там, рідні поясняють дитині. А коли є реально психолог, спеціаліст, який може дитинці стабілізувати оцей її типу стан тривоги. Багато і внутрішньо переміщених, і нас, ми потребуємо всі підтримки, грубо кажучи, і дітки, і ми, якоїсь такої психологічної підтримки в такий час. Волонтерка центру Ірина Кравчук каже, раніше працювала із дітьми переселенців. Багато прихованих травм є діти, які дуже видимо травмовані. Особливо найгірше, коли лунає сирена під час заняття. Одразу по дітях видно, наскільки працюють батьки, наскільки справляються. Багато батьків, які самі не можуть собі дати раду. Особливо ті, що недавно саме гарячих точок переїхали. Є діти, які просто дуже важко вивести стан стресу. Батьки не знають, що робити. Добре, що нас вчать. Ми проходимо тренінги і знаємо, як обходитись, як допомагати, як уникати конфліктів, також щоб мамам потім легше було з ними вдома справлятися. Аби прийти на заняття центру, потрібно зареєструватися. Це можна буде зробити на сторінці обласного товариства Червоного Хреста у Фейсбуці. Центр працюватиме у будні з 10 до 17 години. Координаторка проєкту Оксана Максименко каже, фінансує створення таких центрів данська організація Червоного Хреста. Таких центрів в Україні є 5. Сьогодні відкривається ще один в Кам'янець-Подільську і відкривається один в нас в Тернополі. Ми будемо працювати з понеділка по п'ятницю. В нас буде виставлений графік на наші соціальні мережі. Ми будемо інформувати громадськість про те, коли ми працюємо, коли у нас будуть заходи для осіб поважного віку, для молодших дітей, дітей дошкільного віку, з батьками, опікунами, заходи для підлітків і сімейні заходи з елементами творчості. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Прощалися з військовослужбовцем Олегом Прищем у його рідному селі Драганівка на Тернопільщині. У дворі будинку, де він народився, зібралися його рідні, близькі односельчани. Тут священнослужителі відслужили панахиду. Михайло Кусмій був однокласником Олега Прища. Каже, знав його 32 роки. Серед ночі можна було до нього позвонити, він настільки був відзивчива людина, що він просто вставав і допомагав людям. Він любив всіх. Він дітей любив, він Україну любив. Що він в армії, він казав, Міша, я вертаюся тільки з перемоги. Живим коридором із прапорами тіло загиблого героя несуть до місцевого храму. Тут відбувається богослужіння та церемонія прощання. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану військовослужбовцю, староста села Марія Піговська. Ми переписувалися деякий час, коли він вже був на фронті. Він з самого початку пішов з 5 березня захищати нашу Україну. Був дуже таким добрим, щирим, спокійним хлопцем. Дуже любив життя. Було багато планів в нього в цьому житті. Хотів багато дечого встигнути, але, на жаль, біль, сум. Йому було всього 36. Він так і не встиг створити своєї сім'ї. Мав дівчину, але не встиг одружитися. Залишилися рідні, батьки, брат з сім'єю.
Біля храму домовину з тілом героя покривають жовто-блакитним прапором. До матері героя звертається заступник начальника Тернопільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Святослав Трущак. Знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України командира відділення військової частини А-40-56 молодшого сержанта Олега Прища як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Від церкви домовину з тілом військовослужбовця несуть на місцеве кладовище. Тут відбувається чин поховання. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Держекоінспекція отримала результати досліджень води з Тернопільського ставу. Перевірку зробили після звернення тернополян, які побачили на плесі водойми різнокольорову плівку. З'явилася вона поблизу труби, яка впадає у став 20 січня, розповідає старша держекоінспекторка з охорони навколишнього середовища Тетяна Вовчук. На місце виїжджали наші представники, представник лабораторії, державний інспектор. Встановити походження не вдалося, але за показниками відбору проб води, які здійснювалися в лабораторії, перевищені гранично допустимої концентрації не виявлено. Надія Щирба, мама загиблого в російсько-українській війні бійця Тараса Щирби, щодня відвідує заупокійні служби в церкві. Жінка розповідає, її сина поховали торік, 5 грудня. Він загинув поблизу селища Кордюмівка на Донеччині. Мене, в принципі, врятувало такі довгі розмови з отцем Василем Іванівим, який сьогодні службу відправляв. Він багато зі мною розмовляв. Втрачати рідних дуже складно. Після церкви жінка йде на могилу до сина. Сьогодні сюди прийшла разом з донькою і Тарасовим побратимом Романом Галабурдою. Чоловіки товаришували більше 15 років. Пліч-опліч воювали з 2014 року, розповідає Роман. Було легше трошки в 2014-2015, як служили. Зараз було тяжче, бо тому що зараз йшли масштабні по всій Україні, як то кажуть, обстріли, і навіть знаходився на мирній території, так як ми стояли і в Києві, їздили на різні виїзди, і навіть в Києві ти знав, що може з тобою щось статися, тому що були обстріли дуже масивно. Руки – то в нього друга зброя. До цього ставився так, як сказати, як до жінки до зброї, тому що він це любив. Це було його захоплення, зброя, стрільба. Оце в нього було його таке, як то кажуть, покликання, він то любив. Коли почалась повномасштабна війна, Тарас вдруге пішов воювати. Від 28 лютого додому приїжджав тричі на кілька днів, каже сестра бійця Оксана Поберейко. Він був в гостях, нас трошки гостив 4 листопада. Ми сиділи так родиною, батьки, дружина його, діти, моя сім'я. Розмовляли, він небагато розказував про свої такі військові будні, але був такий зосереджений, якийсь такий врівноважений, спокійний, оскільки він твердо знав, що він хоче там бути. І десь навіть мама пробувала його переконати, що Тарасику, в тебе троє дітей, є можливість повернутися додому все-таки. І він казав, що я відчуваю, що я там маю бути. Патріотом Тараса виховали дідусь та бабуся. Обоє воювали в УПА. Мама була зв'язковою, пішла в члени УПА в 20 років за німців в 1942 році. Потім, коли Радянський Союз переміг, її арештували, тяжко допитували і каторга 10 років. Тато також був в УПА. Мій тато з мамою вирішили, що йому не піде він в садочок. Тато приїжджав кожного дня до нас і з Тарасиком залишався. І, напевно, так 2 роки він їздив.
І я собі думаю, що, напевно, він йому абсолютно все розказував. Тому що батьки нас берегли, вони про свою боротьбу ніколи нам нічого не розказували. Надія Щирба каже, у смерть сина не вірила до останнього. Вони були на нулю, прилетіла міна, розірвалася і їх поранило. В нього було поранення в ліву сторону, так, навпроти серця, де закінчується бронежилет зі спини. Тарас витягнув ще трьох побратимів і вертався по зброю і впав без свідомості. Він мав тату тризуб, він мав молитву нижче серця, Царю Небесний. На лівій руці в нього був червоно-чорний прапор і написано «За Україну, за її волю». І всі тату зійшлися, і ми не вірили. Поховали Тараса Щирбу на Алеї Героїв Миколинецького кладовища в Тернополі 5 грудня. Йому було 37 років. Чоловіку присвоїли звання почесного громадянина Тернополя посмертно. У Тараса Щирби залишилися дружина і троє дітей. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У благодійний фонд в Підгайцях після школи прийшла другокласниця Катерина. Добрий день. Ось десь ми можемо дати малозабезпеченим і можемо дати військовим. Оце карімати, на них можна сидіти або лежати. Це подушки, на матраси. Нам приходить одяг і ми сортуємо дитяче к дитячому, дорослих к дорослому. Ось десь у нас є для шпиталю, це для воєнів, які ранені. Катерина разом з мамою приїхали на Тернопільщину у вересні. Тут дівчина ходить у школу, а після – волонтерить. Я можу дати енергетики, тушонку, консерви, ліки від горла, від болі. І ще я даю свій, підписати свій прапор. Ось. Він для мене такий важливий, бо моя мама патріотка, всі патріоти, тільки я хочу дуже перемоги. У Підгайцях Катя почала розмовляти українською мовою. Де я раніше жила, там ми розмовляли, там мені викладали в школі українською мовою, а всі ми розмовляли російською мовою. Потім ми приїхали сюди з мамою, мені дуже сподобалась українська мова. Я була в бібліотеці, там всі книжки по-українськи, я брала там книжки і я їх читала. Чоловік та син залишилися під окупацією, розповідає Оксана. Жінка каже, окупанти пропонували їй співпрацювати. 27 серпня до мене останній раз приходили представники ФСБ, то вони змушували мене піти на співпрацю з ними. То вже був їх шостий прихід до мене, і такий він вже був не такий, як до того. То вже був такий конкретний, що або ти згідна, або ми тебе депортуємо. Щоб виїхати з окупованих територій, Оксана з донькою приїхали 12 блокпостів росіян. Ми попали якраз на останньому блокпості, в Василівці ми попали під обстріли. То було дуже. Я не можу передати словами, як то було страшно. Благодійний фонд, у якому працюють Оксана з донькою, відкрили у травні минулого року, розповідає співзасновниця Марія Марена. Кошти, які нам виділяють, приносять люди, мешканці нашого ОТГ, це все спрямовані для наших військових, які відправлені на фронт. Дуже багато допомоги ми даємо медициною, дякуючи нашим польським партнерам, на Дніпро, на госпіталь. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.